Рівняння на прапор звучить гімн України. Ну що ж, рахунок у матчі відкрито 1-0 на користь Хмельницької ДЮСШ номер 1. Гол забила Маслянко Ольга, номер 14. Телефон розрядився. А цього великого в тебе немає? Юля, ширше! Юля, ширше! Кирвись від Зеленою! Юля, Алло.
А як їх тут звати? Футболістки. Переводи! Переводи! Ширше! Сразу, сразу, сразу на Ну я хочу поїду на маму. На мама на велосипед. Да. Дайте ближче до воріт, сухаряба! Сядь, Милан, спасибо. Та на лінію воріт! Упередження отримала 18-й номер господарів Споденюк Альона. А що, що ти свіскав дарла? Чи це відні? Треба на ближню штангу! Набігай! Рахунок стає 2-0, і ще один гол забиває Маслянко Ольга, номер 14. Рок, упа! Дашь ты
даєш, йолки. Беряба! Зараз висуту, щоб прибігли цю команду. Біль! Дякую.
Потім я тебе навчу. Не втручайтеся. А чого не втручаємо? Я до вас буду. Міланочка, я відповів їй, розказав. Я сказав. Віддай Юлі, передай. Нізом віддай Юлі, передай. Що ти видумуєш? Ця салата форма не була команда чемпіон. Місто терміна. А що ми потім? А можна і мене? Потім я тебе познімаю. В перерві. Буде скоро перерва, я тебе познімаю. Станеш таку на поле, я тебе познімаю з м'ячиком, добре? Так, да, візьмемо. Я тебе сфоткаю. Познімаю. Можна мене навчитися?
Звісно, навчимо. Будеш потім теж так робити, так? А можна я теж навчити? Можна знімати? Можна я буду знімати? О, почекай, Міланка. Я присядь, пізніше тебе повчу, добре? Коли не буде ігри. Я тебе... Оля, більше, проволочку більше передай. Якщо вона стоїть, Стой, ще які, а оце 12-й. Як його знають? Хто, 12-й в голубій формі? Так. Треба подивитись, Мілана. Ні. Кінчук, гравець, дефі, я кінчук. Можна нижче верни. Ось так є. Ось так є. Ухаряба! Сергій, гравець! Кого ти хочеш знати? Яку номер? Кажи. Зелений. 12-й номер? А нема в них 12-го. Кажи будь-який номер, я тобі скажу. Оце 15. Зелений? Валівка Тетяна. Беги! Сухаряба! Кафем ближе! Ну,
У нас перша. У нас команда була. Зліва! Іди! Давай! Набивай! В смысле, який? Це як вообще? Типа, це просто чемпіонат заліть скоро? Ні, чемпіонат України, перша ліга. Тернопіль чемпіон. Давай, я чому тут є? Наші то минулого сезону. Ну що ж, вітаємо команду Хмельницької ДЮСШ номер 1. Вона забила третій гол. І голом відзначилась Арсенюк Ольга, 12 номер. Постріва, хто лишається, то не. Авторка є одна і друга.
Yeah.
була замінена у складі гостей команди «Чемпіон». Замість четвертого номера Мулика Аріна. На поле вийшла Тарасюк Тетяна, 21 номер. До основного часу першого тайму додано 1 хвилину. Тренер, можемо віддати доктору, якщо у нас є. Добре? Потім познімаю, я дам. Познімаю десь. То ти кожу віддаш, вона зараз просто ходить, не допомінається. Давай. Зараз Ліза мама прийде. Ти йди. Не слышно звідти пальців.
Ваня, давай, от викликом. Thank you.
Thank you.